Перекрита дорога, поліція та карети швидкої. Так розпочався ранок 24 вересня для пасажирів маршрутки номер 146 у Дніпрі. Близько о пів на дев'яту на перехресті Запорізького шосе та вулиці Генерала Пушкіна сталася аварія за участю маршрутки та вантажівки. За попередніми даними, маршрутка рухалася у бік Дафі з боку проспекту Богдана Хмельницького, а КРАЗ повертав із Запорізького шосе на Зоряний бульвар. Однак, як запевняють свідки, водій останнього знехтував правилами дорожнього руху та намагався проїхати на червоне світло. Водій маршрутки не встиг відреагувати на несподіване рішення керманича вантажівки та на швидкості влетів у причіп. У салоні маршрутки на момент аварії перебували пасажири. 11 з них отримали травми. Постраждалих із пошкодженнями різних ступенів тяжкості шпиталізували до лікарень міста. Хто винен у аварії та що йому загрожує, встановлює слідство.